Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Дивіться у цьому випуску. Сьогодні ми прошкваримо. Коли побратим казав, що купимо Мавіка. Оп! Дивіться, скільки Мавіків. Твоє майбутнього. Прощай з господину Зеленському. Якщо ще раз у мами моєї виб'ють стекла, я йду на Київ з голими руками. Ми більше актори, ніж солдати. Ми знімаємось у відеороликах, ми фотографуємося. Цього гімна не має тут бути. Це все під буряки. А Шпигун каже, чим далі в ліс, тим довтіші партизани. Знаєте, як придурка зацікавити? Як? Український гумор немов круїзний лайнер, що подорожує по безмежному океану сміху. Тож беріть щось для приємного перегляду та сідайте зручніше, бо гумористично-сатиричний корабель «Шкварка» вирушає у 45-хвилинний рейс, маючи на борту кращі меми та приколи для вас. І куди їдеш? Нам куля я! Російська Федерація – країна-примара. Вся ця нібито велика держава є лише привидом ще більшої країни-примари СРСР. Росіянці з теплотою в серці бережуть старий чехословацький сервіз в серванті та Леніна в мавзолеї. Ви почому? Так, ну-ка. На Суботницькій комуністичному небі. Та й самі вони вже давно стали безтілесними істотами, бо не мають вже ні голосу, ні змоги щось змінити. Шоу «Шкварка» покаже вам справжнє примарне життя росіянських привидів та виверне назовні їхні чорні душі. Ніяких приладів у стилі мисливців на привидів, тільки український гумор, тільки хардкор. На Росії примарне абсолютно все, від бронежилетів до обіцянок президента. Проте власні втрати стають не просто привидами, а буквально зникають, а геройські досягнення армії РФ вже тягнуть на нагороду за найбезглуздішу брехню. Високоточним ударом, гіперзвуковим ракетним комплексом «Кинжел» у місті Київ був уражений зенітно-ракетний комплекс «Петріот» виробництва США. Певно, вони рахують тисячу мобілізованих привидів за одну повноцінну людину. А бурятів на Росії взагалі не рахують. Сусід вчора спіймав буряти. Я ледве випросив ось такий шматок смаженого бурята. Оскільки росіянці безтілесні, стає зрозуміло, чому вони такі безхребетні. А коли такій істоті доводиться доповідати про загиблих на путінському килимку, єдиний порятунок для безтілесного – це збрехати. Саме тому карликовий привид досі впевнений, що вони ще не починали. Всі повинні знати, що ми, за великим рахунком, серйозно поки що нічого не починали. Погодьтесь, важко зупинитись, особливо якщо ти ще не починав. Тому Путін, нагодований примарними цифрами та заспокійливим, чекає на початок, поки вже майже півмільйона безтілесних перетворились на пельмені, шуби та нові лади. Набрали воздуха і по моїй команді на счет три. Раз, два, три! Насправді, Росія із самого початку планувалася як примарна держава. Вони будують свою болотну імперію не тільки на кістках, а ще й на привидах минулого. Всі росіянці живуть у ностальгії та в примарних мріях повернути все, як було раніше. Діти отримають піонерські табори та морозиво по 15 копійок, а дорослі отримають власну справу в КДБ та путівку в ГУЛАГ за рахунок держави. Ідеальна росіянська утопія. У дитячому будинку творчості Хотинецького району відкрили міні-завод із виробництва вухатих талісманів для учасників СВО. Чебурашку спеціально шиють невеличкого розміру, всього 7 сантиметрів, для того, щоб він вміщався у кишені військових. Виходить, що примарне болотне військо захищає країну, якої не існує, і рятують українців від бандерівців, яких теж не існує. Це своєрідний росіянський бій з власною тінню або з рейкою. Тут головне, щоб відсіч не отримували. В країні, де існує все і водночас, немає нічого. Друга примарна армія світу має сили лише на відстані.
При особистій зустрічі із ЗСУ росіянський привид перетворюється на звичайного полоненого. Так я за шампунь йшов, пацани. Щоб поспілкуватися з росіянським привидом, не знадобиться спіритична дошка чи заклинання. Достатньо просто взяти його в полон. Ось тільки складно порозумітися з безтілесною істотою, яка має три класи шкільної освіти. А ми взагалі люди? Чи ви другої відповіді? Такі же 4 ноги, 4 руки. Хлопці із ЗСУ перетворились на справжніх мисливців за привидами. З цього приводу більшість окупантів перетворились на чорні пакети. Як тебе взяли в плен? Мене в плен взяли хорошо. Як ви були задержані? Блестяще. Крім наукового інтересу, ці болотні істоти мають ще одну цінність. Є певний курс валют полонених, якщо ставка зіграє, привид вільний. Тут головне правильно встановити собі ціну. Прошу, уряд Росії, поміняти мене на херсонського єнота. Не дивно, що росіянцю в полоні краще, ніж у власному будинку із привидами. Полонений солдат РФ досить невибагливий. Дати трохи поїсти, трохи випити та трохи постояти. Це особливо потрібно для тих, хто 20 років сидів. Ви розумієте, який це контингент? Хлопці деякі відсиділи по 10-15 років. Вони ніколи не бачили на власні очі телефон. Крім бурятів та солдатів, що вдягнули військову форму поверх тюремної роби, в росіянській армії є ще й масовка. Це справжні привиди не тільки на екрані, але й у військовій справі. Підрозділ масовки зовсім не бойовий. Вони тільки для кадру або для приманки. Коли такі актори потрапляють в полон, вони щиро розповідають, що приїхали на зйомки. Ми більше актори, ніж солдати. Ми знімаємось у відеороликах, ми фотографуємося. Росіянська сім'я – це також суцільна примара справжньої родини. Матір зникає одразу, як перестають надходити виплати за сина окупанта. А росіянський батько завжди був привидом, ще з часів, як він за хлібом пішов. Обманули дурачка на 4 кулачка. Кредо росіянської матусі – це не май 100 рублів, а май 100 синів. Тож скільки б ці безтілесні зараз не намагались повернути собі тіло та розум, врешті-решт вони та їхні родини навіки залишаться безтілесними примарами. Ладно, мамо. А в болотній державі кожен привид має бути на короткому ланцюжку, тому нещодавно серед привидів РФ було заборонено полтергейство. Проте лишились вони – неприємні, брехливі та зі свіжим манікюром росіянські полтергеї. Це ти? Да. Ми з росіянцем. На Росії ці істоти ховають свою справжню сутність і показово борються із полтергейством. І Лазарєв, і Білан, і Басков Коля, вийдіть з-під піля, поки не пізно! Здійсніть чоловічий вчинок! Крім боротьби проти самих себе, росіянські полтергеї прикривають свої брудні секрети військовою пропагандою. Одна з таких нахабних істот – полтергей-пропагандист Віталій Мілонов. Я мобілізувався як доброволець і проходжу службу за безплатним контрактом, тому що я депутат Державної Думи. Цей екземпляр містить в собі всі ключові складові росіянського полтергея. Зовнішність, мислення, громадянство і найголовніше – він депутат Держдуми Росії. Віталію дуже кортить стати гарним руським, тому Мілонов слізно проситься на фронт. Написав листа дідові Морозу. Дорогий діду Мороз, пише тобі Віталій Мілонов. Дозволь мені, будь ласка, виїхати в зону СВО. Як відомо, мрії збуваються, навіть якщо це мрії такої нікчемної істоти, як Мілонов. В доволі стислі строки рудий полтергей був відправлений на фронт і навіть отримав позивний «Густав М». Що це за Густав М? Боюся, це я, Люба. Що саме означає то «М», то досі невідомо. Адже на фронті безтілесний пробув недовго. Певно, Віталій настільки гарний боєць, що на виконання всіх місій йому вистачило 3 дні. Можливо, літера «М» в позивному означає «миттєвий». Дуже смішно виглядають ці шапці. Зброя! Постріл! Ще один росіянський герой з рубрики «Один раз не полтергей» – Антон Красовський. І це саме омерзительне существо на планеті, яке я зустрічав. Ця тварина на фронт не просилася, але язиком намолов таку кількість дурниць, що війна для нього ще непоганий вихід. Я ліберальний консерватор. Ще раз повторюю, я соціал-демократ. Ну я теж путінський.
Я же лоялист, охранитель і подонок, це відомий факт. Свою орієнтацію Красовський не приховує, а більше, він максимально намагається кожен раз підтверджувати статус полтергея. Певно, намагається закосити від мобілізації таким чином, хоча, дізнавшись, як українські військові називають окупантів, все частіше і частіше Антошка замислюється над тим, щоб поповнити ряди росіянських загарбників. Я ось особисто тричі просився на фронт. І зараз прошусь, ідіть, запропонуйте себе. Росія насправді вже перетворилась на державу примару. Партнери давно відвернулись, населення не має ні голосу, ні тіла, та ще й наші воїни кожного дня поповнюють кількість росіянських привидів. Віримо, що скоро від Болотяної Федерації лишиться тільки пустеля і жодного росіянського духа. Цієї країни повинно бути. І ми зробимо все, щоб її не було. Армія РФ як реклама МММ. Також обіцяє шубу дружині партнера, заганяє у могилу своїх клієнтів, а її актори завжди брешуть на камеру. Як діла, Льоня? Сапоги жені справив. Тепер будемо на шубу ходити. Створення фейків стало на болотах невід'ємною частиною сучасної російської культури та зайняло почесне місце десь між руським репом та щоденними п'янками. Впровадженням та поширенням подібних іпсових витворів займається спеціальна студія під назвою «Союз Москальфільм». Основною її метою є вплив на українців та приниження здобутків ЗСУ, проте своєю діяльністю у неї поки виходить лише самоспаплюжитися. Сина забрали, він згинув там, вона у сльозах уся, а тепер в захалі і стирі. Вони там... Чи що? Це що таке? На комедійний бойовик «Лісовики» було виділено настільки мало коштів, що головну роль грав сам оператор. Джон, давай! За заявою кіностудії, зйомки проходили взимку, а тому декорації буде важко оцінити, бо їх там, в принципі, нема. Єдиний сніг, який був на знімальному майданчику, вочевидь той, що приймав режисер. Це російський сніг. Я немножечко нам... Да? А? Да? Також варто звернути увагу на постріли в цій картині, адже вони, як кадировці, на камеру їх чутно, але вони нікуди не влучають. Загалом уся ця робота, як хворий апендикс, має бути видалена і забута. До створення мелодрами під назвою «Слова на вітер» були залучені сценаристи стрічки «Пекельні борошна» та особисто пан Азіров у якості консультанту з української мови. Мобілізували в грудні 23-го року. Повістки принесли прямо на роботу. Його одразу ж поставили водієм, але в нього немає ні досвіду, ні водійських прав. Робота вийшла досить малобюджетною, адже в цій картині відсутні спецефекти, відомі актори, а сценарні прийоми так взагалі знайомі нам з початку війни. Відправили на полігон. Там були максимум 3-4 дні. Звідти дзвонив 2-3 рази, розказувала, що там коїться. Якщо у світі російського шоу-бізнесу Даніла Козловський – це імпортозаміщений Леонардо Ді Капріо, тоді ця актриса на болотах має рахуватись за Кемерон Діас. Жіночка подає текст настільки нудно, монотонно та беземоційно, що краще б героєм дубляжу в цій мелодрамі був Соловйов. «Мерседес, БМВ, Ауді, Фольксваген». Об'являють своїми врагами русський народ. Цей фільм виступає дуже гарними ліками проти безсоння, оскільки при його перегляді куняти ви почнете вже десь на середині. Їх змушують збирати кошти на покупку квадриків, але ми ж донатимо усією країною. Куди ці донати після йдуть, незвісно. Вже немає сил з цією війною. Це вже навіть не схоже на захист території, це просто геноцид свого народу і все. Кінострічка «Накриті» стала новаторською для студії «Союз Москальфільм», адже в ній обличчя головного героя не було приховано. Воювати, що хто хоче з нами? Донцю! Декоратор цієї стрічки, безумовно, заслуговує на премію, бо видно, що людина робила все можливе, щоб локація була дійсно схожа на позиції орків. Так, ну що тут, колаборанти? Бажаю здоров'я, товариш полковник.
Заради цього в приміщенні навіть дерев'яний туалет встановили. Товариш полковник, 8 людей залишилось. А де інші? Інші 200. Відстрілювались. Всю картину зіпсував актор, який пропустив у школі тему наголоси та почав кричати, що він... Фунтен! Сумає! Фунтен! Сумає! В майбутніх серіях очікуємо побачити уродженців Вінниці, Житомира та Білої церкви. Я вчора казав, що ми підемо у наступ. І ось вам доказ. Більше такого не буде. Ви вбиваєте наших. Приходите, намагаєтеся зруйнувати наші міста. Пішов 700 якийсь там день, як скажений дід заперся в бункері. Звідти він спостерігає крізь екрани моніторів, як його країна несеться за маршрутом руського воєнного корабля. Так, що там нам сьогодні послав мій режим? Делікатний віджим або лагідна націоналізація військового майна на Росії, який саме нації де добро не уточнюється. Медведєв, блін, він ще живий? А ось і мій старий партнер по болям в коліні на погоду Шойгу. Подивимось, як він там на завод з'їздив. А Шпигун каже, чим далі в ліс, тим товстіші партизани. Знаєте, як придурка зацікавити? Як? Ось це був цех по виробництву ракет, це закричений, а ось це був по ньому прильот. Ось тут у нас лежить руський мір, ось там. А тут уже боєголовки. Тільки я вас попрошу руками нічого не... Нічого страшного, ми той цех і так розкрадати мали. Дивіться, ще трохи пройтись тако лівою, лівою, раз-два. Хоча кому я розказую, ви ж в армії не були. Знаєте... Я в своєму житті пройшов через принишення, і мені не сподобалось. Але ніхто не розуміє, що визначну роль в тому, що мені не сподобалось, відіграла ходьба. Якщо я ще хоч один крок зроблю. Ходімо, ходімо, дивіться, що придбали для цеху сучасний агром'яний показуючий плоский прямокутник. Зараз. О, ось момент прильоту. Чесно, я й сам такий, щоб перепочив, але трейти, тривога. One eternity later. Я так більше не можу, просто не витримую. Не стільки я, скільки мої коліна. Одне 200, інше 300, так би мовити, зробили вже з доброї волі. Я більше не годний. Ну, тобто, я й до того не був годний, я ж в армії не був. Не можу терпіти цю ходьбу нескінченну. Тому скажу вам те, чого ви не почуєте від Путіна. Я ухожу. Я думаю, чи то інсульт у вас, чи то лоб на щоку опустився. А це ж ви просто втомилися. Зараз ми вас виведемо, звісно, буквально тут за поворотом. Ой, не туди повернули. Ну нічого, пройдемося. А я думаю, що за чутки постійно про Шойгу ходять? Так це він сам їх розповсюджує, аби власноруч новини не доповідати. Треба йому радіоняню купити, буду хоч чути, як він скиглить, коли йде до мене. О, пряме включення, та ще й сюжет зі мною. Ну, тобто, не зі мною, а зі мною не мною, так коротше. Там на Росії 24 раптом якась нова студія відкрилась. Подивимось, чи варто її так само раптово закривати. Вітаємо вас у студії «Здоровий глузд». «Здоровий глузд» транслюємось у Росії тільки завдяки супутнику В. Олег Апендекс із терміновим включенням від президента Староросії. Росіяни, щоб не мобілізуватись, вам потрібно лише одне. Для тих, хто не почув, як не мобілізуватись, я повторю – ніяк. Також нещодавно стало відомо, на брак фантазії на імена у родині скаржиться Володимир Володимирович. Він запевняє, наскільки це йому дозволяють артикуляція та покашлювання. Саме через фантазію йому досі не вдавалось вигадати нове виправдання збройної агресії без історичних підтирань. Аби Гайський суд вислухав, а союзники дослухали припухло головнокомандувача до кінця. Але тепер настав час переосмислення стратегії «Рука Кремля». Мало хто в наш час приходить до рішення вислухати нужденного, тож слухаю.
Я жартую, дякую, що прийшов. Мій бункер в такій пензі знаходиться, що сюди хабар вдотопиш. Мені від тебе, як від календаря має після 2012-го, вже нічого не треба. Я тебе покликав запитатись, як ти? Ну, як там, справи твої, добре? А в мене не дуже. Чуєш, часом нема у тебе біологічної зброї. Ну там, біодрони від Андрона. Володя, я скажу словами класика. Армія, мова, віра в те, що ВСВО існує, план тобі не допоможуть. І я тобі не допоможу. І план, хоч може він і існує, цей план. Але за нього, Володя, стаття 228 УК РФ за зберігання. Володя, ти мученик з маленьким зростом і великим комплексом. Тобі, щоб в рай потрапити, перш за все мертвим треба бути. Пригномлений народ Росії, дякуємо за перегляд на фоні справді важливих речей. З вами була студія «Здоровий глузд». Студія «Здоровий глузд», ми покидаємо вас на все погане. Це свавілля? Хто таке дозволив? Це ж на голову не налазить. Росія 24, «Здоровий глузд» негайно закрити. Поки я живий, ніякого «Здорового глузду» на Росії не буде. Хтось виклав у інтернет невідредагований шматок передачі «Місце встречі». Ну там редагуй, не редагуй, мало що зміниться, але цікаво, про що вони там розмовляють насправді. Давайте дивитися правді в очі. Ви не слухали, я не пам'ятаю, тему підгляну. Ага, тема горюча, тобто гаряча, тобто палаюча, я б навіть сказав. Тема «Нафтопереробні заводи». Пожежі на заводах як психологічні травми. Чим більше часу ми про них говоритимемо, тим більше ймовірність, що якась з них зникне. Ми запрошували в студію голову м'якого стільчика в високому кабінеті, представника фракції ЛДПРСТ, але він нам в результаті написав, що не готовий розповідати спірні речі, не маючи безспірного винагородження за це. Щоправда, потім він передумав і сказав, що безспірно готовий нам пояснити, хто ми, що ми, і скільки ми отримуємо за слова? А вам що, платять? Мене лякає більше флот, ніж заводи. Цей примарний летючий голодранець, цей привид Севастополя, привид флоту. От він як скрепи, як руський мір, як ліва півкуля головного мозку Путіна, як Будапештський меморандум, як Сєверний поток 2. От такий самий флот. От він ніби є, але його якби й нема. Ще й в Білгороді плачуть, але Москва сльозам не вірить. Не треба тут проливати світ на методички Госдепа. Так що усім алканам, радикалам та іншим хімікатам рекомендую не кусати руку, яка вас годує. Навіть якщо це годування обіцянками. Не знаю, от я коли їду в таксі, я не думаю, як все погано. Я... Ти просто за дорогою слідкуєш. Не слідкуєш? Ну, значить, ти просто не возиш тариф економ. І я йому кажу, зажрався. Просто я СВОшників не вожу, вони постійно у биті їздять. А мені подобається у метро, мені там як прокаженому всім місцем вступаються, плюються у спину, в обличчя ніколи не насмілюються просто. Метро згуртовує, урівнює всіх. Якось підійшли до мене гастарбайтери, кажуть, дай автограф, брат. А я їм, не брат ти мені. Ну нічого такого особливого, звичайнісінька повінь з вербальних відходів потоку свідомості під назвою «Маячня». Ми ж на це їх і вчили, так що все, як завжди, за планом. Надіюсь, на солодке, не сладков залишився. О, мій двійник все ж таки погодився на вмовляння Шойгу і поїхав замість нього відкривати завод. Подивимось. Давайте перенесемо зустріч. Я хочу в Макдональдс. Я розумію, що ви вчора з Медведєвим День Ігірка святкували, але ні. Я в цей раз закину за бенз. І хеппі міл не замовлятиму. Та там швидко. Та ні, просто в нас більше немає Макдональдсів. Так, мене це не обходить. Я хочу, щоб мені було смачно і крапка. Все. Мої вітання, як дочка, досі в автозаку. Син повнолітній. О, шановний, хочете керувати отрядами Путіна? На сучасні методи та підходи до організації праці. Тому працівники під час роботи чутимуть звуки природи, шум вітру. Окупанти в окопах теж не жаліються. Шоу «60 хвилин» повної маячні. Колективний захід наніс удар в псіну, англосакський гендерно-нейтральний. Браво! А наша презентація буде? Ні. Нарешті вдалося, ми оптимізували витрати. В разі небезпеки можна буде пройти в укриття, сісти в автомобіль з найвищим рівнем захисту. От дівчинка в ньому. Так, а тепер наш обіцяний приз для 100-тисячного компенсовано. Тобто не для нього, а для... Ну, ви зрозуміли. Підпишіться, будь ласка. Серйозно? Прям тут? І все, що хочу? Прям на капоті цієї німецької автівки? Це раз без матюків. Ладно, самі попросили. Гітлер... Так,
Так, все, дякую. Німці, Гітлер, капот. А можна маркер? Візьміть інший. Цим тільки на заборах паскудства писати. А, він теж підпишеться? Я думав, тільки мені можна псувати дорогі речі. Браво. Дякуємо, що прийшли. Дякую, що не звали. Ну а чого я очікував від людини, яку я знаю як чужі п'ять пальців іншого двійника? Йому треба відпочити. В наступний раз відправлю його за старою доброю російською традицією в Сибір. З 22-го року світ спостерігає за тим, що влаштувала Росія у театрі військових дій. Афіши своєї вистави окупанти розвісили всюди, починаючи з символіки на техніці, закінчуючи рекламними банерами. Боже, яке кончене! Проте самі дії болотних мешканців походять більше на експериментальний театр, у якому над своїми вояками ставлять експерименти. Ладно! І так сойдет. В театрі військових дій українці не розуміють, що саме грають рашистські актори та в яких жанрах, адже в їхній подачі відсутній реалізм. Ну, хуже вже не буде. І бац-бац-бац-бац-бац брить, бац-бац-бац-бац-бац-бац-бац-бац бац брить, бац-бац-бац. Ми, безусловно, обречені, да? Повномасштабний фарс як жанр розпочався ще з того моменту, коли глашатаї бункерно отримали інтригу. А плануємо ли ми нападати на другі країни? На другі країни ми нападати не плануємо. Ми на Україну не нападали. Але ж після 24 лютого всі зрозуміли, що Росія грає фарс. Росіянські солдати грають фарш, а керівництво грає фальш. Ця війна продовжиться, ну, максимум 3-4 дні. Бровь піднімемо. І Україна поймет все. В театрі військових дій вони намагалися грати впевнений напад, але вийшло зіграти лише напад негативний. Що у нас одна нога над пропастю, і пора вже другою туди, щоб ми рухнули. Так буває, коли актори бездарні, декорації непереконливі, а художній керівник не здара. Хто послав? Ми прибули на навчання. Нас тут трохи обманули. Як і у звичайному театрі, так і в театрі військових дій репетиції та вистави проходять за одним і тим самим сценарієм. Менше думок, більше жорстокості. Болотна публіка у захваті від того, бо порівнює себе із глядачами Римської імперії, які теж полюбляли дивитися на бої гладіаторів. Але єдине, в чому вони схожі, так це в тому, що Російська імперія закінчить так само, перестане існувати. Цього гімна не має тут бути. Це все під буряки. Бункерний режисер запевняв, що цей фарс іде чітко за сценарієм. Хочу сказати, що спеціальна військова операція іде відповідно до графіка. За планом. Проте у театрі військових дій кінцевою сторінкою фарсу стала сцена, де рашистські актори почали тікати за лаштунки. Внаслідок невдалого фарсу та незапланованої імпровізації рашисти почали грати комедію. У нас немає ніякої війни, іде звичайна спецоперація. Одним із перших прийомів, до якого вони вдалися, стала інтерпретація правила Чарлі Чапліна «Коли людина падає, це завжди смішно». Оскільки окупанти не люди, вони вирішили змінити це правило під себе. Коли росіянець підіймається з колін, це завжди смішно. Русський біжить, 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 прям і здох. Другий прийом, який застосували рашисти, було рішення грати виключно мініатюри, оскільки заслуги мініатюрні, втрати мініатюрні та цар теж мініатюрний. Просто нагло обманули. Нас просто водили за нос, обманували. Нас просто надули. Обманули дурачка на 4 кулачка. Кинули просто. Ефект сміху викликало не стільки перекидання провини на Україну, скільки комедійні постанови їхніх військових. Наші вооружені сили провели деескалацію на Київсько-Чернігівському направлінні. В качестві жеста доброї волі. У театрі військових дій рашистські актори вже встигли зіграти такі сцени, як відхід на більш вигідні позиції з острова Зміїний. В качестві шага доброї волі вооружені сили Російської Федерації завершили виконання поставлених задач на острові Зміїний
і вивели знаходившийся там гарнізон. Тактичне перегрупування війська з Херсонської області на більш вигідні позиції. Але найулюбленішою є сцена, яку регулярно грають рашистські актори. Експрес-доставка тягла від ЗСУ. Внимание, вопрос. За жанр пародія в цьому театрі військових дій відповідає саме армія РФ, яка вже понад 2 роки намагається пародіювати військові успіхи. 90% українських військових аеродромів, на яких базувався основний склад бойової авіації, виведені з ладу. Збили 24 літаки за 5 днів. На фронті цей жанр є досить популярним серед окупантів. Москалі регулярно влаштовують видовища, від яких дуже реалістично парадують добрива. Взагалі вистави на болотах відбуваються щоденно. То дружина когось виставить заради новенької лади, то якийсь ватнік виставиться, бо його син отримав єфрейтора посмертно. В пам'ять о сині, говорю, купили новеньку машину. Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют «гробовыми», а официально – единовременным пособием семье погибшего. Крім пародистів, існують в цьому театрі і радисти. Зазвичай вони намагаються виконувати роботу суфлера, однак ніхто не розуміє, що саме вони там верзуть. Нараю себе. Оп, Надя, чого завадовся? Ось торс. Язик красивий, ну реально. Найкращими пародійними театралами на болотах виступають саме кадировці. Цей жанр вони занурились настільки глибоко, що змогли навіть зустрітися з кораблями Чорноморського флоту. Бля! Пародійні постанови цих фанатів Ахмату варто відносити до стилю вікторіанський бурлеск, оскільки в них також присутні здебільшого унікальні костюми та комічні нотки. Пантоміма є невід'ємною частиною театру військових дій, адже постійне мовчання – ідеальний стан для будь-якого росіянця. А як ви ставитесь до СВО? Складне питання. Не все так однозначно, ну спробуйте, може, висловити. Вона просто кинула слухавку. Мовчать болотні міми непримусово, просто вони й 2 слів зв'язати не можуть. Сніміть санкції вдома. Цей жанр єдиний у своєму роді, оскільки в ньому існує аж 2 типи пантоміми. Усім відома класична пантоміма та скрепно-росіянська понтоміма. Це коли окупанти спочатку понтуються, а потім тікають, підібравши хвости та залишаючи техніку. Трофеї тікали, потопили. Росіянські міми просто створені для мобілізації, адже вони не зможуть ані домовитись з кимось, ані попросити відстрочку, ані відстояти свої права. Викинули нас конкретно. Нас конкретно кинули там. На забій. Ці дивовижні актори без жодного слова здатні передати усю палітру емоцій, особливо страх. Понад усе такі міми бояться незадоволених глядачів, бо знають, що в них полетять далеко не помідори і яйця. Неодноразово фронтові міми були помічені у таких виставах, як «Ось тобі хрест» і «Акелла промахнувся». Але краще за все, у них виходять саме жести доброї волі. У якості жесту доброї волі Збройні сили Російської Федерації завершили виконання поставлених задач на острові Зміїни та вивели гарнізон, що там знаходився. Особливо добре в цьому театрі військових дій росіянцям вдається грати трагікомедію, адже для нас це комедія, а для росіянців – трагедія. Так, на старт, увага, руш! Російська армія являє собою найгірший театр у світі. Актори бездарні, реквізит залишився ще з радянських часів, а квитки так взагалі роздають на вулицях. Мені обіцяли допомогти. Привезти мені дрова. Натомість
Вони привезли мені два квитки в цирк. На відміну від звичайного, цей театр закінчиться вішалкою для одного божевільного діда. Володь, ну хорошо ж усе було. Хто тебе просив на концерті пахана у живот цілувати? Українці – це перша нація у світі, що продемонструвала ефективність гумору на полі бою. Коли побратим казав, що купи Мавіка. Оп! Дивіться, скільки Мавіків. Майбутнього. Своєю чергою Болотна Федерація продемонструвала, що на Росії хоч вік живи, вік вчись, а все одно мобілізують. Народна творчість – це наша зброя майбутнього, в якій жарти виступають свого роду набоями. Тому приколи українців можуть бути патронами, гранатами, а якщо потрібно, можуть бути навіть Степаном Андрійовичем. Степан! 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 Ця гумористична зброя поширена саме серед українських військових, які є найбільшими постачальниками. Її в нас назбиралося настільки багато, що спокійно можемо експортувати. Два побратима. Дімончик і Саша. От якщо Дімончик з'їсть оце все, що нам передали добрі люди, то він буде такий самий богатир, як Саша. Робота українських військових настільки вражає, що такими темпами 200-м стане і російський рубль. Ігор, рекомендую Москву, де за долар дають 7 рублей. 12 рублей, 60 рублей, 1000 рублей. А все тому, що наші захисники не йдуть завжди на пролом. Маючи гумористичне озброєння, вони на той пролом їдуть. Куди їдеш? На Москву! Багатьом українцям припадають до душі жарти, що створюють бійці ЗСУ, адже у них кожен прикол як нерозривний, так фугасний. Мене часто запитують, як я виглядаю свої 30 на всі 40. Простий секрет. Я вибираю ЗСУ. ЗСУ – це тобі більше не доведеться працювати з 9 до 8. Тепер ти працюєш на себе 24/7. Коли російські війська прийшли на нашу землю, вони були здивовані і спантеличені водночас. Їм обіцяли квіти, але ніхто не попередив, що то буде бавовна. Ванька, не розстраюйся. Такі букети бійці ЗСУ щедро насипають окупантам, бо якщо вони вже відправляються на концерт Кобзона без квитків, то щоб хоч із квітами. Здравствуй, здравствуй. Друг мой дорогой. Треба визнати, ось вже третій рік у Кобзона аншлаги та імениті гості щодня. Хто прилітає, хто припливає, хто приповзає, в будь-який спосіб дістаються окупанти на концерт артиста. Однак українців на тих концертах нема, бо ті болотні співи нам не цікаві. Нам до душі щось наше, солов'їне, на кшталт «Я прийшов, тебе нема». Посадку приїхали. Посадки немає вже. Три кустика стоїть і все. Часом знайти справжнього спеціаліста у своїй справі складніше, ніж знайти потрібний цінник на молочному відділі. Неправильно. Попробуй ще раз. Але на передовій нашим військовим доводиться ставати спеціалістами в справах, про які вони самі нещодавно почули вперше. Хоч приїхав здавати на права. Не здав. Ну та треба. Удачі по справу кататися. Однак бійця ЗСУ такі умовності зупинити не зможуть, бо він чітко знає та пам'ятає, ковчег будували любителі, а Титанік – професіонали. Особливо на фірмі я такий спеціаліст спеціальний, що мене спеціально нічого не просять робити, бо якщо я зроблю, то після мене вже ніякий спеціаліст не зробить. А я це ще рішив, як акумулятори поганять. Для українських військових граната як жінка, без кільця стає вибухонебезпечною. В руках наших воїнів будь-яка річ стає багатофункціональною, а тим більше граната. Вона не тільки ворога вбиває, вона ще й м'ясо відбиває. Та й як додаток до чаю виступає. Ну да. Поки всі варять чай, а ми варимо гранати. Гранатовий чай. І це ми не згадували про новий кулінарний шедевр – гранатовий суп. В першу чергу це безпечність, так? Да. Головне каски і бронежилет, коли вариш гранати.
Форма російських військових виглядає, як і самі ті вояки. Суцільні дірки та рваніна. Ви подивіться мову, на якій він розмовляє. Жаргонізми. Це ж маленький гопнік. Коли наші військові вдягають цивільну форму, то кількість компліментів переважає навіть рівень продавчині на ринку, яка тобі штани продає. Позивний дуть. Дружини військових завжди піклуються як про фізичний стан своїх чоловіків, так і про їхній зовнішній вигляд. Дружина купила труси в мультикамі. Після стірки в мене тепер є леопардові труси. Наші військові роблять свою справу чітко та красиво. Це і є стиль ЗСУ. Гумор військових так само ефективно знімає напругу, як лопання пухирчастої плівки. З жартами та приколами Україна обов'язково переможе болотного ворога, тому наше гасло «Сміємось, отже не здаємось». Весна 2024 року вражає всіх своєю родючістю бавовни на просторах Росії. Ось ще один приліт. Йо-моё! Там вообще. Цвіт бавовни настільки красивий, що українці просто в захваті від цієї дивоквітки. Що сказати? Це фантастично. У цій війні на нашому боці знаходиться бавовна, а на боці Росії лише саджанці. Прощаюсь к господину Зеленскому. Якщо ще раз у мами моєї виб'ють стекла, я йду на Київ з голими руками. За староскрепною традицією, у всіх бідах росіян завжди винна Україна. Як ви думаєте, навіщо Україна напала на Росію? Це ж самогубство. Тому у проростанні бавовни вони звинувачують українців, так само, як звинувачували нас, у 8 роках обстрілів Донбасу. Бендери вже роздамбілі Донбас. Ми могли б поспівчувати росіянам, та ми поза політикою, всієї правди не знаємо. І взагалі, а де було ваше ППО 3 роки, поки бомбили Бєлгород? Де ПВО? Нічого не робить, нічого, ніколи ПВО не зробляє. Да, яке ПВО, братан? Наша українська бавовна – вільна квітка і може проростати де завгодно, особливо там, де свободою не пахне. Можна сказати, що це єдина вільна річ на Росії. Сам Бог велів бомбити Бєлгород. Бєлгород треба бомбити кожного дня і рівняти його із землею. Коли на Росії починають квітнути перші паростки дивоквітки, це означає, що почалось свято. Москва гуляє, Бєлгород гибне. Наконець-то. Дождались. Окупанти думали, що Київ за 3 дні. То буде для них свято. Натомість вони отримали казкові ночі у Білгороді. На цьому заході російська протиповітряна оборона не змогла взяти участь, бо складно діяти тому, хто існує лише на папері. Якщо у вас є виявлення, але нема ураження, то вона безглузда. Що в Україні, що в Росії, роботу ППО не можна знімати. Тільки в нас через таємницю, а в них, щоб не зганьбитися. ППО вони ставлять. ППО, да воно взагалі не потрібно нам, ППО це. Стали красивішими не тільки території Білгорода. Інші російські міста також вирішили перехопити естафету. О, вогник жарко-жарко. Після цих вогників у рашиків починається ги-ги-ги. Не здивує, якщо через бавовну на нафтозаводах з'явиться і спеціальний наказ, щоб росіянські баби вчились народжувати заводи. Це Росія! Проростання бавовни на ворожих НПЗ привчає росіян любити запах гару вранці. Ура! Бавовна, що проростає на теренах Болотної Федерації, стала справжньою музою для українців у створенні музичних мемів. Минулого року з'явились такі музичні шедеври, як «Квітне бавовна», «Білгород не спить» і «Ольга Петровна». Та, звісно, авіації на болотах. Громкий хлопок. Мощний хлопок. Серії хлопков. Хлопок. То в результаті серії хлопков. Каких хлопков? Хітами весняного сезону 2024 стали «Блюз в нічному Білгороді», композиція «Тікай, росіянин, тікай» –
та невмируща класика «Хоч би дощ не пішов», виконана в дуеті з полтавським Пальєм. Источник Интерфакса говорит о пожаре на еще одном нефтяном объекте в Брянске, кроме нефтебазы акционерного общества «Транснефть-Дружба». Мені подобається, як воно горить, бігають, суетяться. Коротше, віддохни поки. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому. Болотні мешканці від бавовни бігають, метушаться, панікують. Проте не варто їм так психувати, адже ми їх просто звільняємо. А план. Тому велика шана та повага всім причетним до постачання бавовни на Росію. Ці люди знають, як підпалити росіянцям дупу, а українцям зігріти душу.